напередодні Нового року вінничани поспішають на закупи до святкового столу. Що кладуть у кошик – покажемо! У святкові дні чергові бригади водоканалу працюватимуть у звичному режимі. Цілодобово оперативно реагуючи на витоки на водопровідних та каналізаційних мережах. Яким був рік для комунальників – дивіться! За грантові 25 тисяч євро у Клекотині фермерка планує побудувати теплицю. Радувати покупців буде не тільки селекційними видами та екзотичними сортами перцю, а й вирощене перероблятиме. Канапки з ікрою, рибою, салати, ну і, звісно ж, мандарини. Скільки цьогоріч вінничанам обійдуться смаколики на новорічний стіл, ми з'ясували у одному із супермаркетів міста. Напередодні Нового року вінничани поспішають на закупи до святкового столу. Що кладуть у кошик? Несезонні овочі взимку дорожчі, але як без них? Високі цінники на прикраси новорічно-різдвяного столу, фрукти та цитрусові. Так, апельсини, мандарини та хурма – середній цінник від 60 до 80 гривень за кілограм. Поштучні ананаси ж цьогоріч – від 200 до 600 гривень. Полюбляємо мандарини, апельсини і ананас, але, мабуть, від ананасу цього року стримаємось трошки. Все зросло гарно в ціні, тому чогось грандіозного не планується. Звичайна вечеря і на цьому все. Традиційні канапки з червоною рибою та ікрою – задоволення не з дешевих. Хоча б на Новий рік, щоб було трохи, було і дітям хочеться зробити приємне, і все, то ікру, рибка, але, звісно, що буде все своє, таке колбаси домашні, це все, будемо старатися все таке, щоб було і посмачніше. На основну страву – риба або м'ясо. Яловичина, свинина, нежирні сорти м'яса – є вибір й готової продукції. Купують саме найбільше зараз на холодне – ножку, рульку. Там ось у нас є такі рулетики зразу завакумовані, тобто з маринадом. Оце саме найкраще беруть. Качку, гуску, індичичі філе, ну, тобто багато різного асортименту. Масштабного святкування вінничани не планують. Та все ж святкову вечерю у сімейному колі готуватимуть. Це планується, звичайно, декілька салатів. Фрукти, овочі і ніби все. Такого чогось незвичайного немає бажання готувати. Це будуть овочеві салати з руколою, зелені, де буде багато зелені. Також трішки туди ми плануємо в різні салати додати по-різному. Десь це буде риба, можливо червона, можливо тунець. А десь ми плануємо по типу прошутто додати. Ось також канапки зробити. І, можливо, щось по типу стейку. В принципі, все. Пару салатів, так. Холодець зваримо, курочку запечемо. Ну і все. І домашнє. Все, що заготували з літа. Готуємо олів'є стандартне, класичне, тому що чоловік приїхав з ротації, хоче щось таке, що завжди було на столі вдома, коли ми були з батьками. Новорічне меню вінничан за опитуванням складатиметься з кількох салатів, канапок, запеченого м'яса, риби та фруктів, а також солодощів та алкоголю. Середній чек – від 2000 гривень. В Інституті аграрної економіки підрахували, порівняно з минулим роком, до 10% збільшилися витрати на бюджетний варіант святкового столу для родини на чотирьох і складатиме 2879 гривень. Хтось зустрічає його за родинним столом, хтось у бліндажі, а хтось у храмі. Цьогоріч Україна вперше відзначає Різдво 25 грудня за новоюліанським календарем. Разом із датою змінилися й мрії українців. Молимося так само сьогодні за нашу перемогу і справедливий мир. В своїх молитвах ми всі згадуємо наших воїнів. Тому що одна з таких традицій нашого народу – це збиратися на святвечір за родинним святковим столом. Дуже прикро, що багато сімей зараз розділених. Розділених цією війною, багато хто на фронті, з чоловіків, з братів. Ми молимося за них, щоб Господь і їм в цей святковий день послав душевний мир і ту радість, яку неможливо відняти. Особливою традицією українського Різдва є колядки. Співали їх і під час божественної літургії у Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Ще
один атрибут українського Різдва – святковий стіл. Вже не пісний, як у Святвечір. Пані Наталя каже, на нову дату її родина перейшла з легкістю. Втім, зберегли свої багаторічні традиції. Святкуємо, це найбільше свято 25 числа. Мабуть, так в історії вже склалося, що постійно відбуваються якісь зміни, але ми ці зміни підтримуємо, дуже шануємо це свято. І в це свято просимо Бога на наступний рік, щоб всі нашій родині дарував добро, здоров'я, мир. В цей день ми маємо згадати тих, хто вже не з нами, але ми за них пам'ятаємо, пам'ятаємо те добро, що вони для нас всіх зробили. Як ставляться до святкування Різдва за новим календарем, розпитали у вінничан. Раніше і 25-го, і 7-го святкували, а зараз вже тільки будемо 25-го. Я вважаю, що якщо вже прийняли таке, що в українській церкві святкується тоді, то чому я маю святкувати 7-го? Я переселенка, ми жили на той території. Будемо започатковувати нові традиції, будемо святкувати 25-го, будемо своїх... Ну, поки ще внуків немає, дітей привчати до цього. Ми святкуємо сьогодні. У нас в першу чергу це святкування, враховуючи те, що зараз війна. І я вважаю, що в першу чергу свято – це спілкування і згадування тих, яких поряд з нами нема, дорогих нам людей. Взагалі не до відмічання свят, тим більше нас чоловік воює, в мене особисто. І не перший рік, і дивлячись на це все, немає святкового настрою ні 7-го, ні 25-го, але це моя особиста думка. Для мене не важливо, коли його відмічати. Головне, з ким і як. Втім, священники кажуть, у цьому святі головне не число. Ми святкуємо не дату, а подію. Подію пришестя у світ нашого Спасителя. Ось це є найголовніше. А в який день це буде відбуватися, яка це буде дата, це вже другорядне питання. А запорука вдалого року – це гарні думки і добрі справи. Чуєш? Давай краще стіл перенесемо. А то сидиш, що ти робиш в телефоні. Відома своїми чварами та гострим слівцем родина знову з'ясовує стосунки. Чому кайдаші? Тому що зараз такий час, що ми маємо шанувати і традиції, українські традиції, і в першу чергу ми маємо розуміти сімейні цінності, тобто сім'я. А одна з таких відомих сімей, хоча вона не стандартна сім'я, ми всі знаємо, які між ними є стосунки. Кайдашева сім'я на сучасний лад. П'єсу грають студенти та викладачі Вінницького технічного коледжу. Деяким персонажам навіть писали, вибирали, хто це студентів буде грати дану роль. І деякі слова писалися саме під цього студента, саме під учасника, саме під актора, який буде виконувати роль певного персонажа. Бриклива, як муха у спасівку, так описав молоду кайдашиху український класик. Мотря – то її повна протилежність. Акторам-аматорам довелось попрацювати над образами. Щоб люди не сиділи вдома, а, наприклад, наші студенти могли розвиватися, відкривати нові таланти, відкривати себе, відкривати свої якісь емоції, практикувати. Може, хтось захоче потім в театральне піти. Події розвиваються з шаленим ритмом. На різдвяні свята кайдаші приймають численну родину. І чого ти сам? Мамі, звичайно, і голова боліла, і магнітні бурі, і коровячі гриби. Сюрпризом і для глядачів, і для акторів став вихід головної героїні Марусі Кайдашихи. У цій виставі представники всіх спеціальностей, всіх відділень, тому що неважливо, хто ти сьогодні, важливо, яка ти людина. Тому це дає їм можливість себе реалізувати, а нам можливість виховувати в них найкращі якості. Між діалогами благовість приносять колядники. Аби та
як звучати у багатоголоссі, студенти приходили на репетиції навіть у свій вихідний. Ми казали по 10 чоловік із групи, а вони приходили по 20. Так, я теж хочу колядувати, І понаходили такі дивовижні старі колядки, які ще були, напевно, до прийняття християнства на Русі. Люди очікують на диво, яке завжди відбувається на Різдво. І не дивлячись на екзаменаційну сесію, на кінець навчального року, у нас побагато роботи, паперів, але студенти хочуть свята. Кожен воєнний об'єднує родину, тому що коли людина уходить кудись на війну, то вона покидає свою родину. Родина є неповною. А коли приходить додому, особливо на свята, то вона об'єднує всіх, всю родину, всю сім'ю. Та й вірять, що різдвяні свята принесуть нарешті мир в Україні, і кожен брат, чоловік та син повернеться з війни додому. Я вдома. Ну що, родичі, раз ці збори, то давайте і ми заколядуємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Важка техніка працює у дворі будинків на Коріатовичів. Тут виник масштабний порив. Знайти та ліквідувати витік виїхала бригада Вінниця облводоканалу. Тут силові кабеля є, кабеля Укртелекома, щоб їх не пошкодити, ми чекаємо представника. Бо якщо ми пошкоджуємо, виходить, що і люди не мають води, і не буде електрики ще в домі. Через аварію без води до десятка висоток на вулицях князів Коріатовичів, матроса Кішки та сенатора Маккейна. Витік стався на чавунному водопроводі діаметром 150 міліметрів. Ліквідація таких поривів непроста, бо чавун важкий і крихкий, а тут ще й труба зі зміщенням. На ділянку, де утворився розлом, наклали хомут. Погода така зараз, який чавун лопає. Ми постараємося її зробити поскоріше, щоб не розкопувати далі, не робити ніякої вставки. А ні, то прийдеться встановлювати дві інвентарні вставки, якщо хомут цей не підійде. Ремонтні роботи вдалося завершити у короткий термін і подачу води відновили. Без води на 36 годин залишились жителі Старого міста. Все тому, що на вулиці Тараса Сеча у водопровідній камері триває перепідключення труби великого діаметру до нової мережі довжиною у 10 кілометрів. Це вже завершальний етап великого проекту, який Вінниця облводоканал втілив завдяки кредитним коштам Світового банку. За 2 роки реконструкції вдалося замінити магістральний водогін від вулиці Пирогова до Лебединського. На даній ділянці зараз працюють на п'яти локаціях. Це 5 камер, де паралельно проводяться роботи по при підключенню новопрокладеної труби. Встановлюється велика кількість засувок, з'єднань фланцевих. Вони такі своєрідні, наперед ми не можемо вгадати там ні розміри, ні кут нахилу, тому ці всі роботи по підгонці і зварювальні роботи приходиться робити безпосередньо на місці і, так сказати, в польових умовах. На зміну зношеним металевим трубам, яким вже понад 4 десятиліття, проклали пластикові, які прослужать вдвічі довше. Це основні артерії, можна сказати, міста, по яких транспортується вода від головної насосної станції, де здійснюється підготовка питної води, і потім іде вже розгалуження по мікрорайонах. Якщо відбувається на ній якась аварійна ситуація, то ми змушені відключити, можна сказати, можливо, і півміста, щоб ліквідувати аварійну ситуацію. Аби з різних сторін зробити під'єднання, доводиться навіть розрізати бетонні стіни водопровідної камери. Допустимо, з нашої у діючу трубу, трохи треба погратися. Це
все на руки і час. Це вже останнє перепідключення, вже, слава Богу, ми поміняли 10 кілометрів, так що ще раз і все, все буде добре. Таких магістральних труб у Вінниці понад 70 кілометрів. І заміна навіть 10 – це про комфорт для людей. Два проекти, які підтримав Світовий банк, вже завершились. Планувався третій. Але як в зв'язку з тим, що розпочалася війна, тобто агресія Російської Федерації, я так розумію, це питання відставилося на невизначений час. Але я хочу, щоб кожен споживач розумів, це глобальні кошти, за які за рахунок можна сказати, тарифа, це буде дуже важко зробити. Тому такі позики, такі вигідні, можна сказати, умови кредитування, це шанс комунальних підприємств, в тому числі всієї нашої галузі, оновлювати парк і створювати ту надійність, якість послуги для містян. Після заміни та підключення ще до 6 годин знадобиться комунальникам, щоб повністю заповнити спустошений водогін і подати воду в оселі. Порались раніше визначених термінів. Масштабні зварювання відбулись одразу на 5 різних ділянках. Водогін вже наповнено водою і він вийшов на робочий режим. М'ячик пришвидшує процес відбору крові, допомагає їй швидше потрапити до контейнера. Колектив «Вінниця Обленерго» здає кров для тих, хто потребує. Перший раз давав кров, ось вирішив хоч якось допомогти людям, які цього потребують. Це об'єднує колектив, це одна велика сім'я і всі разом допомагають нашим захисникам. Не лише тримають енергетичний тил, а й донатять у банк крові. Аби вінницькі енергетики не відволікались від роботи, набір проводила виїзна бригада прямо на підприємстві. Не вперше, не вдруге, не втретє наш колектив саме здає кров. Вона сьогодні, вона дуже потрібна під час війни нашим військовим, нашим пораненим. Тому ми не можемо бути осторонь таких ініціатив, що колективи здають кров і саме здають кров отак от централізовано на робочому місці. За першу годину здали щонайменше 15 літрів крові. Довго чекати вона не буде, її потребують тисячі людей. Це можна дорівняти до волонтерів, які зараз допомагають Збройним силам. Те ж саме, я вважаю, що кожна людина, яка має здоров'я і можливість здати кров, повинна зараз це зробити. Один донор своєю кров'ю може врятувати щонайменше 3 людей. Ми працюємо на допомогу і всім мешканцям нашого регіону. Наших компонентів крові потребують і онкохворі, дорослі люди, онкохворі, діти. Це вже крок віччю, тобто це вже дуже люди, які знаходяться в якихось термінальних станах, де вирішується питання життя чи смерті. Найбільше потрібно військовим. Ми ділимося частинкою своєї душі і хочемо, щоб це допомогло багатьом людям. Донори-енергетики закликають й інші вінницькі підприємства долучатись до важливої справи. Прибрати сухостій і знову все починати спочатку. Фермерка з Вінниччини Катерина Олійник показує примерзлі перчики, які через ранні морози не змогла зібрати вчасно. Він продовжував плодоносити, зав'язь зробив. Почав дозрівати, і тут мороз його схватив. І він собі дійшов до червоного кольору і замерз. Так багато. Цього року перший урожай ми зібрали, другий урожай він зав'язав. Ми ще його не встигли зібрати, але він ще й не встиг дозріти до такого рівня, щоб вже його зібрати. Катерина вирішила змінити професію вчителя на аграрія. Взяла в оренду землю у рідному селі. На заощадження у $700 купила насіння перцю і розпочала свою справу. Господарство назвала «Кучерява фермерка». На моїй фермі ростуть перчики. Наприклад, отакі, або такі, і такі, або навіть такусінькі.
17 сортів та гібридів перцю вирощує жінка. За 4 роки вже зібрала врожаю у майже 100 тонн. Та сезон для цього овоча триває лише 2 місяці. А далі плантацію вбивають морози. Аби продовжити збір врожаю, фермерка запланувала утеплити рослини. І за грантові 25 тисяч євро побудувати теплицю. Підрахувала, парник у 4 сотки, що найменше на 10 тонн збільшить врожай за рік. Ця тепличка буде обігріватися, вона буде двошарова, і дякуючи цьому ми зможемо висадити перець, я дуже надіюся, вже приблизно в березні. А це означає, що десь в серпні, можливо, вже будемо хрумати першим перчиком на початку серпня. А це означає збільшення перчикового сезону десь до 5 місяців. В мріях Катерини створити потужне господарство у рідному селі. Українська земля родюча та багата. Нелюбов до села в нас збереглася з Радянського Союзу. Це жахлива практика, коли село відверто ж не любили в Радянському Союзі. Вони мучили його, репресії жахливі були, плюс відбирали розкуркулення жахливе. Ти щось пробуєш робити і тебе зразу забирають все. Моє село не таке. Я виросла в селі, де багато природи, де я то, що зробила, то я могла їсти. У планах фермерки вирощене ще й переробляти і запустити у виробництво крафтові соуси та мариновані смаколики під брендом від кучерявої фермерки. Культурна спадщина поповнилася українськими голубцями. До нової гастрономічної гордості доклалася й Вінниччина. Страву внесли до національного реєстру після флешмобу. Позмагалися за кращий рецепт одесити з вінничанами. Хто використовував капусту, хто виноградне листя, гичку з буряка. Начинка теж була різною. Пшоно, рис, гречка та навіть картопля. Експертна рада затвердила елемент голубці у національний перелік. Допомога на передову – все те, що необхідно нашим військовим на гарячих напрямках. Громада, волонтери, влада, координаційний гуманітарний штаб Гройсмана – всі разом підтримуємо наших захисників. Закрили рік депутати Вінницької обласної ради. На сесії звітували про зроблене та озвучили плани на майбутнє. У Вінницькому театрі «Ляльок» з'явилась виставка унікальних ляльок зі Швейцарії. Порцелянові та керамічні з різних епох та культур. Це колекція відомої майстрині Маргріт Клетті. Одяг для крихіток шили імениті кравчині. Аксесуари підбирала сама власниця колекції. Десяток тепловізорів, зенітний прожектор та Бандеро Павер вже за кілька днів стануть на захист неба над Вінниччиною. Через нашу область проходить багато повітряних цілей, типу шахети, крилаті ракети були в тому числі. Летять багато, знаєте, на Хмельниччину, але Вінниччина є таким собі транзитним шляхом, де ми теж їх знищуємо. От, власне, мобільні вогневі групи, щоб вони були ефективніше, краще, ми їхні результати їхні були 100%, їм потрібно це обладнання, яке буде прилаштовано до тих вогневих засобів, чи це будуть ПЗРК, чи інші засоби, то, щоб збільшити цей результат. З технічними характеристиками цієї партії допомоги знайомляться на місці. До 3 кілометрів б'є, і хлопці, підходьте теж ближче, щоб ви показували. І Бандера Павер до нього, в тому числі, бачите, скільки тут є опцій, USB-роз'єми, потім зарядки такі, потім шнури, комплектуючі, все, що перевірено, в принципі, на... От, бачите, дивіться. Забезпечити підрозділи додатковою технікою важко через їхню дефіцитність. Тому з заводу допомогу одразу відправляють мобільним вогневим групам. Нещодавно лише зроблені тепловізори 15 грудня 2023 року, уже сьогодні, через неповних 2 тижні, їдуть на передову. Тому от така швидкість, вона якраз допомагає якомога більше зберегти наших життів і більше можливостей в боротьбі з ворогом. У повітряних силах кажуть, в армії постійно з'являються нові потреби. Втім, кожна допомога рятує життя захисників.
До цієї ініціативи долучився міжрегіональний координаційний штаб та всі, хто охоче, можуть долучитися. Не лише до засобів, якими збиваються шахеди, йдеться протидія їх виявлення, але й системи радіоелектронної боротьби. Це теж надзвичайно сьогодні дуже важливі речі. Це те, що допоможе зберігати бійцям, особливо життя на передовій, тому що FPV-дронів багато, розвідувальних дронів багато, мавіки. Це все може просто падати, коли будуть працювати потужні системи радіоелектронної боротьби. Тому на це теж сьогодні дуже варто звертати увагу. І питання навіть не в тому, щоб збирати кошти. Його треба десь дістати, привезти і швидко забезпечити. Це невелика частина з тих потреб і замовлень, які на сьогоднішній день від них в нас є. Безумовно, це не закриє всі потреби війська, тому що це все технічні прилади, які виходять з строю, які замінюються. Вже у січні нового року Вінниця планує декілька тендерів, аби підсилити наше військо. З Вінниці на передову передали бойові крила для військових у гарячих напрямках. Такі передачі вкрай необхідні військовим. Це 10 FPV-дронів та один безпілотний літальний комплекс ударного типу для хлопців, військових на Донецькому напрямку. FPV-дрони – це, скажімо так, річ, ну, нам би взагалі в масштабах таких, якби, тисячі там потрібно, да? Бо це одноразові, скажімо так, можна сказати, які боєприпаси. Тому цього нам потрібно багато, і це дуже сильно підвищить нашу боєздатність. Нарізану смужками тканину Олексій вплітає в сіть. Це майбутня маскувальна сітка на бойову техніку. У свої 13 хлопець – волонтер. Запевняє, це справа не лише дорослих. Я вирішив долучитися, тому що я хотів допомогти воєнним, які на передовій. А дізнався з Фейсбука. Хочу, щоб ті люди, які зараз служать на передовій, вони вижили з допомогою цієї сітки. Півсотні юних патріотів доєднались плести маскувальні сітки для військових. 12 з них об'єднались у волонтерський загін. Департамент соціальної політики спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом організували захід, який зібрав дітей за спільною важливою справою. Діти можуть і самовиявлятися в тому числі, і робити якісь корисні речі, і бути дотичними до перемоги. Тому що кожен з нас є волонтером. Що б ми не робили, кожна наша дія щодня, вона має наближати перемогу. Вона має надавати впевненість нашим оборонцям в тому, що вони знають, за що вони воюють. Ми оголосили таку акцію «Зареєструйся», щоб створити загін волонтерів. І вже в нас зареєструвалося було 12 дітей. В планах дітей чимало завдань – організація благодійних заходів, прибирання міста та найважливіше – робити свій дорослий внесок у наближення перемоги. Плакати від цибулі, а не від біди, яку принесла війна. Так, день у день, вже 2 роки, себе налаштовують невтомні бджілки. Нарізають, шинкують, пасирують, сушать, перетирають, сортують, пакують, аби синам, чоловікам та братам, які зараз на фронті, було по-домашньому смачно. Цибульку ми випражуємо, щоб вона була такого золотистого кольору. Коли вона отака пражена, вона в супах, в стравах дуже виходить смачна. Волонтерську кухню облаштували у вінницьких хуторах. То не овочів пройшли через невтомні руки десанту. Десь 10 грам, не більше цієї капусточки. І для того, щоб оцей 10 грам якби вийшло, треба взяти добрі пригощі. От таку. Ну, тут грам 200, напевно ж. Можна везти тонни овочів на передову, а можна возити кілограми і грами. Лише з моркви висушують кілька варіантів. Готова, натуральна, без барвників суміш, на вигляд, як індійська приправа. Мілка вже фракція, але при розпарюванні воно відчувається, що це є морква. Годують бійців на передовій, а це десятки різновидів сухих супів, каші з м'ясом та грибами, банош, байрактар та кілька варіантів борщу. Ще й перші страви миттєвого приготування. Достатньо висипати в кружку і залити окропом. Борщок укропський, суп бабусин, далі ячмінний.
Запустили і виробництво сандвічів тривалого зберігання, які хлопці беруть з собою на бойові позиції. Направляємо хлопцям такі бутерброди, козацький перекус. Да. Підсушуємо хлібчик, який виготовляють у селі Байківка Калинівського району. Він житній, корисний. Сало, м'яско. Курятину та свинину постачають благодійники. Привозять як сиру продукцію, так і запечену й підкопчену. Пікантну ситну намазку з сала і м'ясні джерки готують самі. І все має зберігатися в окремому холодильнику. У нас морозильна камера одна, а іноді потрібно заморозити і м'ясні продукти, і ягоди. Вони не мають бути в одній морозильній камері. Про потребу бджілок дізнались координатори гумштабу. Морозильна камера на волонтерську кухню не забарилась. Саме таки, як треба, каже головна бджілка пані Лариса. Я дуже задоволена, тому що об'єми в нас ростуть і потрібно десь зберігати м'ясо, яке нам люди допомагають, яке ми не встигаємо за один день опрацювати. Чи тепер у нас буде окрема така камера для м'ясних сальних продуктів для наших дорогеньких захисників. Окремо, кажуть волонтерки, тепер будуть зберігати і ягоди для вітамінних коктейлів, які зігрівають бійців. Передаємо сьогодні чергову таку гуманітарну технічну допомогу нашим бджолам Поділля в рамках співпраці між регіональним координаційним гуманітарного штабу з, так сказати, меншими братами і сестрами, меншими волонтерськими штабами, волонтерськими центрами. В тій кількості, наскільки вони відвантажують і як інтенсивно вони виготовляють нову продукцію, тої морозильної камери, яка в них є наявна, не вистачає. Ми маємо розуміти, що якби ми на цьому не будемо зупинятися. А ще шукають в колектив помічниць. Адже, щоб закривати потреби захисників, потрібно більше рук. Роботи вистачить на всіх. Домашня каша на передову. Катерина Олійник з Вінниччини від початку повномасштабного вторгнення готує обіди для бійців. У фронтовому меню – комплекси із пшеничної та ячмінної круп, гречки, рису та булгура. Такі каші ми готуємо для військових. Відправляємо на фронт. Зараз одну з них попробуємо. Це ячмінна каша в складі м'ясо і овочі. Додаю ще я трохи томатної пасти, щоб вона смачніша була. Жінці згодилось туристичне минуле. Їжу вирішила робити у реторт-пакетах, які варто лише герметично запакувати та піддати обробці в автоклаві. А вже з передової захисники записують відео, щоб господиня бачила, кому дістались смаколики. Все, приїхала каша, щиро вдячні за роботу, дівчата. Тепер вже ми будемо точно що ситі, бо то, що дуже допомагає. Якщо не на тушонку, то просто на кип'яток з картошкою, і суп, і каша, і все інше. Перемога тільки без завдяки вам, вашої допомоги. Дякуємо, люди, що ви дбаєте про нас. Дякуємо за кашу. Дякуємо. Вам дуже виручає. Уход. Щоб волонтерка продовжувала готувати, земляки привозять їй крупи. А на передовій хлопці з'їли вже понад 2000 порцій. Це працює один з генераторів мобільної лазні, яка найближчими днями дістанеться передової. До позицій, де оборону тримає 169-й батальйон 120-ї бригади. Система нагріву води, її можна постирати, посушити речі. Вон є душові кабіни, забезпечені генератором, можна як і від загальної мережі користуватися, і кондиціонер є. Тобто все дуже гарно продумано. Це ще перша така, ми, в нас таких ще не було. Ну, я думаю, що дуже раді всі будуть. Ми побачили, то вже в захваті. Утеплену від підлоги до стелі лазню для захисників зробили майстри Томашпільської громади. Всією побутовою технікою її забезпечили місцеві підприємці. Розрахований комплекс на одночасне миття одразу 6 людей. Гарно утеплений, є в ньому все необхідне для миття, буде там їм тепло, зручно, ну і комфортно. Для зручності бійців передбачили у лазні кілька обігрівачів та навіть електрочайник. За те, що ви нас підтримуєте, допомагаєте, цей комплекс нам дуже допоможе помити саме основне солдатів. Це те, що їм необхідно в даний момент.
Об'єднані ініціативою Гумштабу громади Вінниччини вже не вперше долучаються до передачі мобільних лазнепральних комплексів. Робитимуть їх і надалі, аби по всій лінії фронту забезпечити бійців найнеобхіднішим. Закрили рік депутати Вінницької обласної ради. На сесії звітували про зроблене, передусім про підтримку фронту. Цьогоріч у власність держави саме для потреб військових передано землю, будинки та приміщення, автомобілі та необхідне армії майно. Вдалось виділити втричі більше запланованого і на обласну оборонну програму. У наступному році у пріоритетах. Безпека і оборона, підтримка Збройних сил України, підтримка громад і забезпечення безпеки на території області, стійкість. Тут є декілька таких показників. Це безперебійна система підприємств критичної інфраструктури, це заклади освіти, медицини. Турбота – це підтримка і військовослужбовців, і їх сімей, і тих, хто цього потребує. Депутати внесли корективи і в програму облради, яка була спрямована на розвиток місцевого самоврядування, безпечні та стійкі громади. Тепер на умовах співфінансування підтримуватимуть ініціативи жителів громади щодо закупівлі дронів та військової техніки. І саме оцих 43 мільйони, які обласна рада сьогодні запропонувала спрямувати обласною військовою адміністрацією на конкурс «Безпечні стійкі громади», дозволять цю суму помножити як мінімум вдвічі і спрямувати на придбання найнеобхіднішого, на придбання того, про що просять наші захисники, наші земляки, що їх посилить, що збереже життя і допоможе нищити ворога. Це і антидронові рушниці, і мобільні лазні пересувні, це і безпілотники. Особливо на цьому наголошує президент України ініціатива про мільйон дронів. В принципі, сьогодні обласна рада і громади готові доєднатись до цієї ініціативи і її підтримати. Це дасть можливість нашій області значно збільшити допомогу Збройним силам України і об'єднати зусилля різних гілок влади, бо лише згуртувавшись, зможемо вистояти. У Вінниці на маршрути виїхали ще два тролейбуси «Вінлайн». Їх виготовленням займались місцеві фахівці. Серед переваг нового транспорту – можливість автономного ходу та більша енергоощадність у порівнянні із старими моделями. Нові тролейбуси обладнані пандусом та спеціальним майданчиком для людей з інвалідністю та батьків з дитячими візочками. Нові машини працюватимуть в тестовому режимі на маршрутах міста. Підтримка бджолярам. Цьогоріч 40 пасічників отримали компенсацію з міського бюджету на розвиток медової справи. 200 тисяч гривень розділили між власниками вуликів, що розміщені на території Великої Вінниці. Підтримають в наступному році і фермерів, які вирощують в нашій громаді овочі на продаж. Пропонуватимемо дотації місцевим фермерам на посівний матеріал, на закупку обладнання для крапельного поливу. Це дасть можливість збільшити обсяг полів, які в громаді засіяні під овочі з 40 гектар до, ну я сподіваюся, мінімум до 100. Це дасть можливість ширше представити місцевий вінницький овоч в нашому супермаркеті. Попри нелегкі часи для нашої країни, мистецька освіта Вінниці продовжує своє буття. Найстарша музична школа, що випустила безліч митців, святкує 90-річчя. За ці роки впроваджені у школу такі форми роботи, як постановка музичних вистав. У нас була оперета поставлена нашими учнями. Також в нас постійні є великі такі проекти щорічні, які ми направлені на популяризацію музики. Це наш проект «Бравісімо». Музична школа випустила більше 60 тисяч учнів. Гордість викладачів – досягнення своїх вихованців. Серед них відомі музиканти, що прославляють не тільки Вінницю, а й увесь світ. Протягом навчального року завжди в середньому 300, від 300 до 500 учнів стають лауреатами конкурсів різнорівневих.
От завжди в нас десь порядка 30-40 гран-прі за рік. По всьому світу є наших випускників. Зараз мені от на згадку приходить те, що всіх на слуху, прізвище Дмитра Шурова, який навчається в нашій школі. Одна з випускниць – скрипалька – прийшла привітати свою школу. Дівчина зараз працює у Вінницькій філармонії. Крізь роки навчання та власний досвід радить майбутнім музикантам не зупинятись на половині шляху. Якщо дійсно музика подобається, якщо це ваше бажання, то я раджу цим займатися. Можливо, щось для спочатку буде не виходити, але через це приходять всі музиканти. І далі, коли вже виходить, є якийсь результат, якийсь успіх, це просто затягує. З великим досвідом та історією школа продовжує виховувати нові таланти. Майбутнє в цієї школи є. І я впевнений, що ми з вами не тільки до 100, 110, 120, 130 років добудемо, доки буде ювілей наступний в цій школі. Унікальні, а деякі навіть антикварні, родом зі Швейцарії, а відтепер гордість Вінницького театру «Ляльок». Виставку порцелянових декоративних фігурок презентували відвідувачам театру. Аби додати атмосфери казковості, в одного з персонажів перевтілилась актриса Людмила Земелько. Я тітонька Арі. Це швейцарський персонаж новорічний, це помічниця Санта-Клауса, яка до швейцарських дітей приїжджає на доброму, веселому віслячку і дарує подарунки, збирає листи для Санта-Клауса. Порцелянові та керамічні з різних епох та культур. Це колекція відомої у Швейцарії майстрині Маргріт Клетті. Одяг для цих крихіток шили імениті кравчині. Аксесуари підбирала сама власниця колекції. У неї були печі, у неї були різні форми, у неї були свої швейні цеха, у неї було все для того, щоб ляльку виготовити, розмалювати, одягнути і вже щоб ми бачили готовий продукт ляльку. Свою колекцію Маргріт заповіла вінничанці Тетяні Лейб, а та передала її ляльковому театру. Щоб презентувати на загал таку кількість ляльок, заклад навіть виграв грант від благодійного фонду «Подільська громада». Отримали 40 тисяч гривень на придбання саме шафів, де будуть розміщатися наші ляльки. І будемо сподіватися, що це такий початковий момент чи початковий етап для того, щоб ми мали можливість демонструвати різні композиції тих ляльок, які передані до нашого театру. Хоч ляльки й не театральні, та вони створені для театру. З чого починається у нас всіх театр? З того, коли ми всі, будучи ще дітками, беремо руки ляльку, і ми її оживлюємо. Тому що ми починаємо розмовляти, як ця лялька. Ведмедик, собачка, кіцька, мавпочка або лялька-дівчинка. І ми її оживлюємо. І з цього починається в дитини її перший театр. Серед персонажів як люди, так і тварини. Кожна лялька унікальна. Такі гарні ляльки, що немало важливо, особливістю ляльок має бути доброта, обличчя, яке передає добро, дитинство, щирі якісь емоції. Це для дитини, особливо в період війни, дуже важливо. Ляльки неймовірні, це просто якісь чарівні руки їх створили. І це лише десята частина всієї колекції, яку вдалося розмістити. Її у театрі планують змінювати, аби кожного разу глядач знайомився з новими ляльками. Подорожувати Вінницею і зробити ялинкову прикрасу. Музей Вінницького трамваю та Офіс туризму Вінниці запрошують дітей та батьків на новорічну мандрівку. 30 грудня і 2 січня о 14 годині екскурсійний вагон вирушатиме з трамвайного депо і їхатиме до Барського шосе. У дорозі для малечі проведуть веселі конкурси та майстер-клас. Цікава така розробка. Ми вирішили в цьому році це
керамічні вагончики трамвайні. Вони їх розфарбовують кожен, як собі уявляє. І цей трамвайчик, він є прикрасою для новорічної ялинки. Потім обов'язково ще татуаж дитячий, не обов'язково дітям, дорослі іноді теж хочуть таку собі штуку на руці мати. Дитячий квиток на таку новорічну мандрівку коштує 350 гривень, дорослий – 250. Зареєструватися можна на Facebook-сторінці Офісу туризму.